Я люблю велосипед. Під таким гаслом Івано-Франківську відбувся другий дитячий велопробіг. Дистанцію у 3 кілометри навколо міського озера здолали близько сотні учасників. Приїхав з товаришами і школяр Андрій. Хлопець не просто любить кататися на двоколіснику містом, він захоплюється екстремальною їздою у горах. Мені почало подобатись кататися на велосипеді, якось поїхав з мамою по Вовчинецьких горах просто покататися, мені дуже сподобалося. Потім вирішив попросити мами, бо вона мені купила більш кращий велосипед, і почав з друзями туди їздити і кататися. І отак мені сподобалося, і зайнявся даунхілом. Такий велопробіг в Івано-Франківську організували вдруге. Запросили не лише дітей, а й їхніх батьків. Таким чином, каже начальниця служби у справах дітей, пропагують здоровий спосіб життя серед сімей. Ми всі розуміємо, що якщо ми будемо здорові, то ми будемо мати мрії і ми будемо йти до здійснення наших мрій, так? І хочемо всіх запросити, щоб ми вийшли вже з гаджетів, ми забули про наші планшети, комп'ютери і більше оздоровлювалися, більше вели активний спосіб життя. У нас на дворі літо, активна пора канікул, і тому ми розпочинаємо з велопробігу і будемо весь літній період мати для наших діток дуже цікаві марафони. До акції долучилися і патрульні поліцейські. Кажуть, через такі заходи швидше знаходять спільну мову з дітьми, а також привертають увагу батьків до дитячих проблем. Зазвичай після таких заходів ми маємо 1-2, іноді 3 і більше бесід, де дітки діляться своїми проблемами, намагаються знайти відповіді на певні запитання, шукають допомоги, підтримки, і це тішить. Ми намагаємось таким чином їм допомогти. Жодних обмежень, крім вікових, організатори не встановлювали. Участь у велопробігу взяли діти віком від 7 до 18 років. Найактивніші учасники отримали призи. Люся Грибик, Сергій Попович, телеканал 402.